Будемо оформляти тортик. Кладемо бісквітик. І зараз будемо пропитувати тортик, щоб він був сочний. Бісквітик цей шоколадний. Робимо молочно-ванільну пропиточку, щоб він був сочний і смачний. На кулінарному шоу. Я не усвідомлювала, що це, мабуть, моє спочатку, хоча мама, коли оформляла торти, бо ми пекли по весіллях, мама була кухаркою, хоча за професією вона не кухар, а технолог, але мама завжди хотіла, щоб я цим не займалася. Тобто вона казала мені, що це тяжко, ну я сама відповідно бачила, що це тяжко, бо ми працювали від ранку до ночі, деколи навіть і вночі, і це тривало цілий тиждень, бо відповідно готування до весілля було цілий тиждень. Від настрою кондитера також багато залежить. Якщо поганий настрій може бути, то так відчувається і по роботі. Навіть надпис не той не йде, так руки трясуться. Ну, емоційний стан людини дуже важливий. І в кондитерці також. Це мінімум було завжди 25-30 п'ятків, а максимум це ми робили з мамою 75 п'ятків на ціле весілля. Це був просто вау. Весілля, певно, було на 300 людей було. Але взагалі ніхто не думав, що це можна з цим розвиватися і щось можна далі з цим робити. І так паралельно я ніби постійно пекла, але основним ніколи це для мене не було. Я думала, що ну, бухгалтер і бухгалтер, все. І якщо б не декрет, я б, мабуть, так і була там. А з декретом я зрозуміла, що щось робимо. Я зробила один торт собі, якраз мені було 25 років. І перший мастичний торт я зробила якраз собі на день народження і все. Я виставила його в інтернет, люди побачили, і о, а ти робиш торти? Я кажу, та я, в принципі, так не дуже роблю, я тільки, ну, що я маю стаж дуже великий до цього, але, ну, я ж була бухгалтером, печи мені торт. Хтось там один замовив, другий, я почала розуміти, що треба чогось нового навчитися, почала вивчати мастику, тоді взагалі нічого такого не було, які коробки на торт, взагалі. Це настільки в нас було, цей напрямок не розвинений в той час, що просто кондитери, які тільки починали, вони це все робили самі, щось придумували, якісь пакування. Наприклад, це запитую, мене питають ціну кендібару. Ну, це неможливо сказати ціну кендібару через те, що і так само торт за кілограм, це теж в нас така стара неправильна традиція. Ну, кожен торт не можна оцінити за кілограм, один торт, і він буде всі однаково, бо кожен індивідуально має начинку, кожен має індивідуальне оформлення, і кожен має індивідуальну кількість персон, тобто скільки прийде на день народження людей. І тому я завжди питаю. Так само з кендібаром. Ну, на весілля є 20-30 людей, а є 100-200 людей. Тому це дуже важливо проговорити, що людина, на що вона саме розраховує. Тому ну, нема ніколи стандарту. Кожен раз я підходжу до людини по її можливостях, по тому, що вона хоче, як це має виглядати. То саме ми определяємо з людиною. Хтось хоче по десерту на кожну людину, а хтось бере по два десерти на кожну людину, а хтось бере три. Тобто це може бути від 55 тістечок до 300 тістечок. Відповідно, кожен раз ну, ми дивимося на ці всі тренди, відповідно, це все йде навчання. Але я вже просто на такому етапі, що я просто знаю вже, як цей торт робиться. Ну, я можу сама навчити кого-небудь зробити будь-який декор, бо за скільки років ти вже знаєш просто всі креми, які ними обтягнути, які креми всередину можна дати, що з чим можна поєднати, що з чим не поєднується, а деколи так буває, що не поєднується, і теж смачно. І тому ну, будь-які нові декори, їх створюють також кондитери. Ну, нічого там такого нема. Просто коли людина починає, відповідно, це для неї все тяжко. Але з часом ти це робиш, ти це розумієш, і ти просто цим вже живеш. І ну, якщо ти бачиш якусь новинку, ти починаєш ним цікавитися. От зараз є оцей тренд, що тортик горить. Я якраз його недавно робила. Відпалюють і знизу, наприклад, один надпис, а знизу інший надпис. Ну, це теж типу новий тренд, але всі чомусь зразу за цей папір, який спеціально горить. Ну, він дорожчий, звичайний папір вафельний, їстівний, так само горить, як і той дорожчий. Ну, коли ти просто це все знаєш і ти випробовуєш це, то ти розумієш, як це все працює. Це шкодує тебе за свій вибір? Чи були такі якісь моменти, що ви шкодували? Шкодувати ні. Просто я, як завжди, бо я інакше не можу, я не знаю, я вічно собі щось шукаю. Типу, ну, це все нормально, це все, я це все знаю, я це вже вчила, але я постійно ще вчилася. От у мене вже навіть такий був період, що я вже замучилася сама від себе, що я далі вчуся. Ну, скільки можна вчитися? Ну, ти і так вже все знаєш по тій кондитерці. Ну, що ти ще знов береш? І я себе просто зупинила, так, заспокійся, вже досить тобі вчитися, ти вже все знаєш. Ну, що ти ще хочеш вчити? Я пішла в тренерство.
я взяла навчання по тренерству, по нутриціології, бо мене це цікавило завжди. Я почала розуміти, як правильно харчуватися, бо раніше це були катастрофи. Я ніби виглядала так, як хочу, але і не дуже. Я, коротше, хотіла зрозуміти це як кондитерку. От мені це треба було. І це дуже дійсно цікаво, і мені воно також допомагає і в кондитерці, бо я зовсім по-іншому до всього відношуся, до споживання, до цих тортів, які продукти можна обирати, які не варто обирати. Ну, це дуже-дуже цінна інформація, і для здоров'я свого у мене через кондитерку спина просто. Мене настільки вже боліло, терпло все, що це неможливо було. І от якраз ці тренування і харчування мене врятували. Тобто я вже забула, що в мене є спина взагалі, і що вона мене колись боліла. Бо коли йде тренування, укріплюються м'язи, і ти забуваєш просто про це, і починаєш нормальне життя.